таке чувство, що кажуть, що війна почалася. Потужний вибух і пожежа, що перетворили частину багатоповерхівки на руїни, сталися о пів на другу ночі. Я выскочила на балкон, посмотрела, а здесь уже на улице лежали пластиковые окна, и вот это все сломано, стекла полно. И у меня в зале было зарево, видно, что что-то горело. Я выскочила потом через 5 минут на улицу, здесь все полыхало. В'ячеслав Федорович був за крок від смерті. На ліжко, де мав би спати пенсіонер, впала плита. Втім, тієї ночі самотній чоловік більшість часу провів на кухні. Дивився пряму трансляцію боксерського двобою за участі Олександра Усика. Во время п'ятого раунда ось це і бахнуло. В сусідній квартирі, через стінку від мене. Вилетів стіна, вогонь, дим, все це. Оселя самотнього чоловіка перетворилася на пекло. Що ж вибухнуло в його сусідів? Предварительна причина – взрив газовоздушної смеси. Наслідки масштабного займання долали майже 3 години. Диво, але жертв серед людей немає. А от збитки чималі. 3 квартири постраждали від пожежі і непригодних для жилья ще 4. Того 7 квартир. Уже відомо, під час вибуху господарів помешкання, де, власне, і стався витік газу, вдома не було. Сусіди розповідають, квартира належить 59-річному колишньому депутату міської ради. Останнім часом чоловіка бачили в дуже пригніченому стані. Депутат Саша наш, від нього вийшла жена, виходить. Говорять, 3 дні або неділю назад вона ушла, так, речі забрала. От, і після цього от таке случилось. Він ніколи не пив, а от вчора на День міста, випивши, одразу видно. Куди ж зникло подружжя? Ще вдосвіта місцевих жителів приголомшили новиною. Між поверхами в одній із багатоповерхівок Павлограда знайшли вбиту жінку. То була їхня 53-річна сусідка. На тілі жертви нарахували понад 70 колотих ран. Хто ж вчинив таке звірство? Душогуба, з яким бідолашна намагалася розірвати стосунки, тієї ж доби затримали. Бувший сусід любив свою жінку, наніс 70 важких ранень. Це було слова судмедексперта. Потім зірвав квартиру Дніпровську. Нині різника тримають під вартою. За умисне вбивство, скоєне з особливою жорстокістю, чоловікові загрожує до 15 років тюрми. Тим часом влада Павлограда будинок, де стався вибух, визнала аварійним. Мешканців кількох під'їздів, а це понад 30 родин, мають відселити. Нарушен конструктив і є сумнення в тому, що він може стояти. Здесь подвергаются, есть опасность жизни и здоровья людей. Мы сейчас будем отселять, даем транспорт, определяемся, где мы людей рассели. Тимчасовий прихисток більшість людей знайшли в стінах територіального центру та в гуртожитку одного з місцевих ПТУ. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.